коли у тебе шило в жопі літом чи ледь не вийде. Друзі, я звільнилася на літо від своїх великих груп і придумала офігенний формат навчання для вас. І саме влітку на нього дуже класні умови. Спойлер, я плачу за домашні роботи. Тому що я можу інвестувати свій час і нарешті провести вас в світ реалістичного малювання. Оце коли ви билися головою об стіну, мучились, воно у вас виходить некрасиве, дитяче, каряве, не таке якісне, як ви хочете, не таке ефектне малювання я маю на увазі, то я точно вам в цьому допоможу. Я маю досвід, я знаю, як це робиться, це 100% працює. Головне, щоб ви виконували свою частину практики. Отже, за посиланням ви знайдете всі умови. Я щиро вас запрошую, я дуже вас чекаю на цьому навчанні, тому що ваші круті результати – це мої круті результати. А я потім буду хизуватися тим, як класно ви зросли буквально за 21 крок. І це є база для майбутнього вашого творчого малювання, бо саме ж для цього ми вчимося малювати реалізм, для того, щоб потім ви могли створювати свою реальність, свої світи власні. Чекаю вас.